Більше 700 будинків у нас було пошкоджених. Більше 700 будинків. П'ятиповерхівка, яка зруйнована повністю, вщент. На передвиборчу я казав квітучим та безпечним. Оце, мабуть, так і мрію бачити, квітучим та безпечним. Але бачите, як в процесі роботи безпечно перейшло на перший щабель. Дуже доречно, що на початку цього року ми відкрили цей офіс. Це не тільки робота з партнерами, це робота наших бізнесів з бізнесами, до прикладу, в Данії. Добрий день! Добрий день! Вони всі потребують допомоги. До кого їдемо, всі потребують допомоги, і це приємно. Коли ти людині зробиш добро, і тобі люди благодарять дуже. Я не можу ходити, я не можу нічого робити. Я вже третій рік не виходжу на вулицю. Так що це дуже печально. От це єдине щастя, що приходять мої соцработники, приходять дівчатки. З'явилася можливість і надія на те, що отримавши цю кваліфікацію, саме штукатур, у них з'явиться можливість працевлаштуватися, заробляти собі на життя. І саме головне – це відновлювати і розбудовувати нашу державу, яка дійсно сьогодні потребує і відновлення, і розбудовує. Багато роботи буде з відбудови України. Будемо, можна сказати, заново Україну відбудовувати.